Мисткиня Віра Єрифа показує роботи своїх учениць петриківського розпису. Майстрині зібрались на традиційній арт-вечорниці. Тут вчаться, імпровізують, роблять перші успіхи. Досить таки непоганий результат. Мені більше хочеться, наприклад, щоб дійсно там моєї руки геть не було, щоб лише дівчата самі фантазували більше і більше їхнього там було. Ну, отут взагалі моєї руки. Ну, там, знаєте, 1% все. Далі людина сама все зробила. Нехай це не прям таки Петриківка, але це народна така творчість, зроблена від душі. Тепер роботи комбінують самотужки. Ось таким побачила дерево життя, давній символ української народної культури, одна з учениць Віри. Цибулинки, пташки, ну, те, що вони навчалися, які елементи малювати, вони їх використовують в своїх композиціях. Звісно, я їм кажу, щоб вони підгледжували роботи і інших майстрів. Тобто дивилися, як там малюють, як там приміняють. Знаєте, коли ти навчаєшся і там, тебе потім народжується і своя техніка, своє письмо, своє бачення. Учасниці майстер-класів діляться. Петриківський дивосвіт захоплює та відволікає. На мапу України Алли Нікітченко залетіла синьо-жовта казкова пташка. Ми вирішили разом намалювати на карті України, контур карти України, ось такими ж патріотичними кольорами пташку і квіти, пташка в небо. І ми теж хочеться від цього відірватися і від негативу, і вверх. І щось добре, щось гарне, щось красиве. Тому і ходимо сюди на петриківський розпис. Надто зараз, коли арт-терапія за допомогою народної естетики і красиво, і корисно. Цикл майстер-класів із народного петриківського арту проходить в туристичному центрі «Командор». Тепер попит на ряснобарвну красу з-під пензля значно зріс. Вироби з душею та в народному стилі – нині окраса бліндажів на фронті. Треба було бачити очі і, оце, знаєте, піднесений цей дух хлопців. Коли там подарували ці роботи, вони відразу їх розвісили в себе. Така собі виставка в бліндажі відбулася. Вони були в захваті. Вони до сих пір дякують нам і нас згадують. Тобто це приємно, і приємно, що ти комусь доставив приємне. Майстриня демонструє власний творчий фронт. Роботи створені з початку війни. Одна із них – «Разом ми єдині». Кожна пташка на ній – символ українців, які наближують перемогу. Якщо пригледіться, да, тут дуже багато пташок. Пташок і голуб, який схожий на воїна. Він навіть в кольорах воїна і так символічно несе в клювику також символічну квіточку. Цибулинку, мою найулюбленішу квітку з петриківського розпису. Віра розповідає, малює зараз дуже багато. Часом завершує пізно вночі, коли другі півні заспівають. І, до речі, пташка – улюблений образ її петриківського дивосвіту. А віднедавна ще й з дрібкою українського гумору. Це її сова Бендерівка та гуси, що зупинили ворожий літак. Ці роботи художниця має намір показати на виставці. Тому, як і всім, чекає на перемогу. Ірина Павленко, Олексій Правицький. Цей день.